Вітаю всіх, хто продовжує спостерігати за роботою нашого марафону, який називається «Непереможний вітер». Нагадую вам, що ми постійно намагаємося шукати спікерів, які володіють достовірною інформацією, говорять про ті речі, які станом на сьогодні є важливими, як ми вважаємо, і сподіваємось, що наша точка зору співпадає з вашою. До речі, я нагадаю, що ви можете замовляти, умовно кажучи, собі спікерів у студію, і тоді ми будемо орієнтуватися на ваш запит і готувати ті матеріали, ті зустрічі, які дадуть вам максимум корисної інформації. Сьогодні ж будемо говорити про продовольчість. Чи безпеку регіону, і починається вона, як мені здається, з жнив, які наразі вже розпочалися, з ранніх зернових. Говорити будемо з експертом агроринку, з радником голови обласної військової адміністрації Сергієм Коренюком, людиною, яка має досвід роботи на посаді керівника департаменту АПК. Отже, доброго дня. Доброго дня, Сергій Юрійович, і дякую за можливість спілкуватися сьогодні. Для точності, так би мовити, експерименту, давайте згадаємо, що саме сьогодні вже аграрії можуть збирати з полів, які культури вже дозріли. Ну, оце ж, я хотів би казати, як ви презентували мене як експерта агроринку, да? А не те, що можуть аграрії збирати. Аграрії збирати можуть все, що завгодно, але необхідно на сьогоднішній день вже розпочалася робота на жнивному полі. І розпочалася робота на тих культурах, які вже достигли. Це в першу чергу ячміні. Є у нас випадок і горох уже. Пробували певні господарства збирати. Ну і перепрошую, помалу заходимо у ріпаки. Угу. Я знаю, що ви дуже не любите прогнозів. Абсолютно. Я це пам'ятаю. Вірно. Але тим не менш, хоч що ми сьогодні можемо вже говорити про те, що вже почали збирати. Давайте скажемо так. Певна кількість врожаю вже виросла на наших волнах. Враховуючи те збіжжя, яке у нас залишилось на сільськогосподарських підприємствах області, що-що, а продовольча безпека області не загрожує, це точно. Дуже в цьому я можу вас переконати. Єдине, тобто матінка що... природа подбала про нас? Да, оті матінка дощики, природа, які йшли? Матінка природа. І в цьому році більш-менш склонна до нас. Угу. Якщо ми говоримо, абсолютно вірно сказали, я дуже не люблю прогнози, бо прогнози – це дуже невдячна річ, але те, що вже ми маємо, той факт, який вже стався на сьогоднішній день, ну, озимий ячмінь від 28 центнерів – це небагато, але це ячмінь. Угу. І, перепрошую, 62. Угу. Є такі результати. Такий великий розрив може да, бути. Ну, в залежності від способу обробітку, да, або від вміння господарювати. От, перепрошую, але це дійсно так, це дійсно є, це на сьогоднішній день. Зрозуміло, що ярі ячмені такий врожай нам не дадуть. От, але в цілому досить непогано. Сергій Юрійович, коли я дивлюся фото або відео, коли збирають сільгоспвиробники врожай, а їх оберігають з неба пілоти військових літаків, ну, мурашки по шкірі. Дуже в складних обставинах працюють сьогодні сільгоспвиробники. А ще є речі, які, як вам сказати, побутові, але тим не менш зумовлені війною. Паливно-мастильні матеріали, їх відсутність, а якщо вони є, то їх вартість. Як сьогодні справляються аграрії в цьому, особливо середньої ланки, там, де, ну, скажімо, один напрямок бізнесу не може перекрити інший, да, там товаровиробник, можливо, там, який має м'ясне виробництво або ще якесь, може якось тусувати там ці напрямки і перекриватися. А в середній фермер складно. Розумієте, важко зараз усім. Великим дуже важко. От того, що у них є багато зібраного збіжжя, да, як ми в народі це кажемо, зібраної продукції, від того, що у них є тваринництво, можна сказати, це і м'ясо, це і молоко, це копійка щоденно, але перепрошую, це і витрати щоденні, це і паливно-мастильні матеріали щоденні, і це заробітна плата тим працівникам, які з 5 ранку працюють на фермі, це теж, ну, від цього ж нікуди не дінеться. У менших сільськогосподарських підприємств, да, там менші об'єми продукції, але там і витрати набагато менші ще. От. Тому важко усім. Але одного є напрацювання, от, у іншого, коли на початку весняної кампанії, коли гостро стояла проблема, де взяти паливно-мастильні матеріали,
І коли, перепрошую, ще працював Кременчуцький нафтоприродний завод, і коли ми працювали з департаментом, відпрацьовували ці всі канали і пропонували нашим аграріям середньої ланки, да, пропонували, ну, телефонують на гарячу лінію департаменту, кажуть, де можна взяти паливний мастильний матеріал. Даємо контакт, звертайтеся, будь ласка. Да, на той час, пам'ятаю, ціна була 43 гривні за літр дизельного палива. То деякі так забурені, та ви що, 43, у нас на заправці 39. Але ж, перепрошую, заправка то 20-30 літрів і крапка. От. А завезений обсяг, є обсяг. Хто дослухався до цієї рекомендації, да, об'єднувались, гуртувались, ті самі кооперативи, да, гуртувались, завозили собі бензовоз, то що везли по 30 кубів, завозили собі бензовоз, вже там між собою ділили його, то вже їхні проблеми. Але вони запаслись паливом, паливо було. Паливо на сьогоднішній день, якщо пік, ну, дуже тісно займаюсь зародом своєї діяльності, дуже тісно займаюся і забезпеченням паливно-мастильних матеріалів сільськогосподарських підприємств, то пік був, ну, перепрошую, квітень місяць після ударів по Кременчуку, коли взагалі нічого не стало раптом, то ми доходили до 75 гривень за літр паливно-мастильних, ну, дизельного палива. На сьогоднішній день, ну, приємна, але новина, да, або інформація, ціна поступово зменшується. На сьогоднішній день є вже реальна пропозиція паливу в господарстві Кіровоградської області по 53 гривні за літр. Угу. Це вже щось. Це не 43, це не 24, те, що було перед Новим роком, але це не 75. Обласна адміністрація виступає комунікатором. Чи не потрібна ця функція для аграрії? Вони між собою стикуються з продавцем паливно-мастильних матеріалів? На певному етапі проміжку часу департамент агропромислового розвитку був комунікатором цього контакту. На сьогоднішній день вже напрацьовані механізми, вже напрацьовані контакти і аграрії, в принципі, бувають дуже, але рідко, але бувають телефонні дзвінки, спрямовуємо, даємо той чи інший контакт, вони відпрацьовують. Інколи чи... навіть передзвонюють, кажуть, дякую, все повирішив, все окей. Добре. Це найприємніше. Да, це, довірити, так. Чи можемо ми сьогодні говорити, що є шанс продати збіжжя? Тому що ми говорили в нашій студії з Євгеном Бахмачем, серед іншого, і про те, як продавати те, що зняли з полів. І він таку точку зору висловив, що якщо робити це автошляхами, це треба роки для того, щоб продати один врожай. Тому що поки доїде транспорт, потім стоїть в черзі, потім роблять забір, всякі аналізи. Там. Ну, тобто це велика дуже і енергозатратна, і часозатратна, затратний процес. Яка альтернатива? Можемо вірити в те, що морем будемо щось доправляти? Ну, повірте мені, море – це наш єдиний шанс на реалізацію українського збіжжя, називаємо це так. Через що? Ну, знову-таки, досвід роботи. Якщо ми возили зерновози на Миколаїв, на порт, дуже часто у нас машина вертається за добу. Тобто, плакаємо за відверто, без перегруза, 24 тонни, бо скрізь шрамки стає, слава Богу, дорогу відремонтували. От, 24 тонни, от ми добу веземо. На другу добу він повіз нові 24 тонни. Зараз, якщо ця сама машина, ці самі 24 тонни, їдуть за кордон, перепрошую, за 2 тижні машина ледве встигає. 2 тижні машина ледве встигає. Завантажити на потяг, ну, на залізничний транспорт, не є проблема. Є чим вантажити, є де вантажити, є кому вантажити. Але, перепрошую, теж місячні черги. Теж це буде, ну, зовсім не скоро, зовсім не швидко. Тому той розрахунок, який у нас є, можливість нашого автотранспорту, і ми ж розуміємо, що за кордон не всі не весь автотранспорт зможе виїхати. Якщо МАНи з Канії поїдуть за кордон, то, перепрошую, КАМАЗи, МАЗи за кордон ніхто не пустить. Ну, далі українського кордону вони ж не просунуться. От. Тому величезна надія або вихід із даної ситуації лише тільки перемога і лише розблокування українського річкового. Як бути до перемоги? Морського.
А, де зберігати, б, за що? Це ж не продали, значить немає коштів на так, посівну. Абсолютно вірно. Ну, я би сказав, якщо ми вже говоримо відверто, геть відверто, я би тут насторожився, все дивлячись від ціни, яка буде ціна на місці. Є, на сьогоднішній день вже є такі контакти, де пропонують забрати збіжжя з дому, але, перепрошую, ціна така, да, продати можна, питань немає. Виникає друге питання. Чи є сенс сіяти озимину по такій ціні? Зрозуміло, що те, що пропонують, перепрошую, 1700-1800 гривень з дому ячмінь, то ну, я б не сіяв би такий ячмінь. І хто нормальний господар, той збирає цей ячмінь, ложе де завгодно, в коморі, на елеваторі, у сусіда на елеваторі, якщо це не твій елеватор, теж зберігати дуже важко. Один із вихідів є – це зернорукави. Це якась конструкція, яка да, це конструкція, яка відома на рік, ненадовго? Ну, ні. Повірте, можна 2-3 роки, якщо зерно в нормальній, в базовій кондиції, тобто вологість, сорність і ніяких домішок там немає, то, в принципі, 2-3 роки зерно може лежати в цьому зернорукаві. Що держава, зрозуміла вашу думку, що держава робить для того, аби підтримати аграрії? Можливо, є держзакупівлі, можливо, є якісь інші програми, які зараз була саме нас... орієнтовані на військовий час? Дякую за питання. Була у нас, але зовсім невелика програма. Ми забезпечували потреби області в продовольчому зерні пшениці. Але, перепрошую, при тому обсязі продовольчої пшениці, яке є на сьогоднішній день в Кіровоградській області, ті мізерні, не буду навіть називати, бо це державна таємниця, той обсяг ну, зовсім невеликий. Але ж, перепрошую, така акція була, і не всіх, але деяких аграріїв на той момент підтримав. Тобто, все-таки зараз аграрій має на себе покладатися, орієнтуватися? Тільки на себе. Угу. Тільки на свою роботу. Про ресурс людський. Багато чоловіків зараз боронять Україну зі зброєю в руках. І може бути проблемою брак кадрів, тому що це не так і просто вирощувати збіжжя. Треба знатись на техніці, треба агрономи. Як ви сказали, в когось там 28, а в когось 60. 62, да. Значить, правильно годували землечку і так далі. Як із людським ресурсом сьогодні? З людським ресурсом дуже складно. Як в усій Україні, з людським ресурсом дуже складно, бо ті люди, які знаються, які є спеціалістами, вони ну, універсальні бійці, да? Він дуже гарний механізатор, скажімо так, то такі люди і на фронті теж нужні. Так, да, треба годувати країну, перепрошую, але в першу чергу треба захищати країну. Просто я бачу своїх колишніх односельців, які зараз, ну, дорослі вже чоловіки, і я бачу фотографії їхні з, ну, з місць, да, гарячих подій. І я думаю, ну, по-перше, бережи Боже, а по-друге, хлопці, хто ж зараз землю обробляє? Тому що толкові вони вміють, я не знаю, з велосипеда трактор зробити. Я розумію, що це вміння потрібне. Так, да. Не будемо чорнити, не будемо чорнити, да. Лучших із лучших забрали, візьміть і худших із лучших. Угу. От. Але, на жаль, це так. Доводиться на скору руку в господарствах, в своїх господарствах готувати заміну, готувати резерв, готувати молодь, яка є. Перепрошую, землю треба обробляти своєчасно. Як треба батьківщину захищати, так і землю треба обробляти. От. І те, що я казав, 28 центрів і 62 центри. Як виявилось, ну, вже як аналіз робили, суща дрібниця. При посіві неправильно налаштували сівалку. І заглибили, сівалка утонула. І зарили ячмінець, зарили трохи далі. Потім запросили більш досвідченого агронома, під'їхав, переналаштували. І далі от вийшли оцей клапоть, де сіли, вийшли з того болоця. І далі пішло 38. Ну 28 – це не 38, так? Треба взяти до уваги. Наша програма дійсно буде корисна. Про сівалки і таке інше.
Зараз ми навіть не говоримо про те, щоб аграрії поповняли свій автопарк. Зараз не про це зовсім, так я розумію. Ну, це якраз тема мого нинішнього заняття, да? От, бо, перепрошую, це не реклама, а просто працюю директором регіонального представництва компанії «Агроресурс». Да, є у нас потужна іноземна техніка, але на сьогоднішній день я не можу сказати, що взагалі ніхто нічого не купляє. Угу. Ні, купляють. Перепрофілювались аграрії, вже ж не женуться за потужними тракторами, вже не женуться за потужною технікою, а більш приземлено, але все-таки оновлюють парк. Угу. І наші вітчизняні львортівські сівалки досить користуються попитом. Я не кажу, що у нас черга стоїть і за забори нема, коли виглянуть, вгору глянуть. Але це весною доволі потужно що користувалось. Розкидачі мінеральних добрив користувались, посівні агрегати, культиватори, сівалки користувались. На сьогоднішній день, те, що я казав, зернорокове, на сьогоднішній день дуже популярні запаковувачі машини, розпаковувачі машини і бункери-перегрузчики. Саме те, що потрібно для запаковки зерноруковів. Це хороший знак, що трошки купляють. А це певна надія, що аграрій живе, що аграрій не поставив сам на собі хрест, а розвивається. І наостанок, я не знаю, чи можемо ми з вами про це говорити, але тим не менш, чи можна сьогодні думати про ціну на крупи, на хлібобулочні вироби, на товари першої необхідності продовольчі, як на них вплине вартість горючки і всього іншого, що відбувається навколо? Скажемо так, відверто і суттєво. Ціна суттєво не зміниться. От. Можна сказати, та під дожди, ну, була пшениця по 9, а хліб був по 20. Зараз пшениця по 6 чи по 5, а хліб по 25. Откуди? Собівартість борошна в буханці хліба до 40%. Зараз левову частку виїдає газ, бо він здорожчав саме для хлібопекарських підприємств, ну, для промислових підприємств. Зараз велику складову має так звана друга лінійка – дріжджі, цукор, сіль і так далі, тому подобне. Ну і плюс, перепрошую, заробітна плата. Вона, хотіли б ми цього чи не хотіли, а вона збільшується. На цих підприємствах вона збільшується, бо ми ж вимагаємо посиленої роботи. Ми ж пам'ятаємо, яка була проблема з хлібом і у нас в місті, і у нас в області, що коли були одномоментно втрачені всі зв'язки, то була проблема. І дякуючи співпраці, дякуючи нашому хлібзаводу, вистояли. Може, переорієнтується виробник і трошки зверне увагу на електроенергію, тому що всюди те, що я читаю, то Україна навіть готова експортувати електроенергію. Так. Раз у нас є такі запаси, то, можливо, варто придивитися до інших можливостей. Перепрофільовується, але на це треба, перший час, і б, фінансування. Одне діло величезне, ми ж не говоримо за мультиварку, да, або газову плиту, або мультиварку, що я куплю, а газу немає, собі мультиварку куплю, від електроенергії буду, поставлю собі сонячну батарею, буду мультиваркою працювати. Ми ж говоримо за потужні печі, які працюють цілодобово. Тому для цього теж треба час, щоб перебудуватися, ну і капітал для реновації. Я вам дякую за розмову сьогодні, дуже ємко і дуже змістовно. А нашим глядачам нагадаю, що спілкувалися із Сергієм Коренюком, радником голови обласної військової адміністрації, агроекспертом і людиною, яка зараз займається і знається на техніці та її продажем. Говорили ми про безпеку продовольчої, про те, як і чим живе сьогодні аграрій Кіровоградщини, та, я думаю, і не тільки. Спостерігайте за нашою роботою, чекаємо ваших відгуків про неї.